Привет. В общем, знаете, что я... Наконец-то мне пришло. Я давно дуже ждал. Это, короче, штатив для телефона. Ну что, давайте делать обзорчики с кладачи. Ну что, делаем распаковку. Так, шесть. Я просто подойду, в каком оно ужасном состоянии пришлось. Тут такие скотч, всякие лишние. Тут вообще у меня какие-то поры опять. Тут якось тоже скотч так собі. Ничего, почта як почта, всегда. Так. Она, конечно, так вообще тупит. Ой. А ты сам скатил? А, вот все. Вау. Бомба, просто подойти. Бомба. Ребят, подивіться просто. Тут поломати воно. Мало для того, що воно ще прийшло в обосратої упаковки, так воно ще й поломане. Ще капець якийсь. Ну ладно, це якось починемо зараз. Не біда. Вертати, я вже думаю, я не буду його. Тепер давайте лампу відкриємо. Подивимося, вона хлопцева, а то щось побиту ще трошки. Відкривається. Лампа вроде бы цела. Да. Лампа вроде бы встанула. Ну, давайте проверим, чи воно включается, как минимум. Дивимся на розпри. Вот праздник. О, работает, класс. Так, это такий цвет. Такий. Класс, капец. Смотрите, багато разных цветов. Ого, ничего, их собі тут багато. Так, це вже повторочка. Такий білий. Такий ще є, такий і все. Ой, що це? Отак, а ну, що це за кнопка? Та нічого, це... А, ви напомнили, світ поменшує. Нічого, нормально, класно. А, вот так оно, получается, тушится. Вот я, наверное, сразу починю свой штатив. Тушусь, оно так вообще мне не нравится. Монтаж. Все, вот. Вот такая моя монтажа. В принципе, вот так я его сделал. Тут видно проволока, видите, перемотал его. Ну, конечно, это не мега надежно, но оно стоит. В принципе, ничего не соскользает. Нормально. Нормально держится. Давайте теперь лампу накручивать. В общем, я ее вот так вот собрал. И так вот она выглядит. В принципе, нормально. Терпимо. Давайте теперь проверим, какой максимальный размер. Ну, высота, я имею в виду. Просто подивіться його розмір по сравненню зі мною. Тут я 1,60 м, тут ось 2 метри. Капець. Для якого гіганта воно взагалі треба? Ну, єдине, що тут провод, коротше, маленький. Якщо різетка десь знизу, воно ж не достане десь. Ну і далеко, наприклад. І ще в мене, коротше... А, кстати, давайте накрутимо оцю штуку. І покажу, як воно буде виглядати на вас. Вот, в общем, и все. Я ее накрутил.
Тепер давайте покажу, як це виглядить з вами. Оп, оце так от виглядить. Давайте включимо світ. Мені просто інтересно, а якось на камері буде видно цей світ? Цвет. Ну, наш вообще рассчитан, я так думаю, для шортсов, тиктоков, рилсов. Но не для особо великих. Так, сейчас включу. Ноутбуки. Вот, секундочку. Ого. А ну, подождите. Если вот так вот. О. Ну. Светлее стало, да. Если вот. Ну, видно ось в уголку, бачите, переливаються цвіти. Ну, да, воно все-таки якось не розчитано. Угу. Ну, да, в принципі. Ну, я зараз кое-що придумаю, як це і справить. Коротше, дивіться, що мене не устрає. В общем, дивіться, бачите, лампа прикручується до цього, а це до лампи, виходить. Мене не устрає, якби то як вам об'яснити. Я б хотів, щоб оця лампа, ну, не мішала просто, скажімо так, з проводами, а просто її можна було зняти, прикрутити оце до цього. Ну, там немає ніякого переходника, там гаєчки якоїсь, чи, ну, там, наприклад, якогось просто переходника. Я кое-що зараз придумаю, зараз вам покажу. В общем, короче, я сделала такую штучку, там, короче, сделал под резьбу его, получается. И сейчас покажу, как это будет выглядеть на самом штативе. В общем, показываю, что я сделал. Дивіться, ось що, оце ось переходничок. И, короче, вот так теперь можно. Он очень легко снимается и накручивается, видите, там трошки резьба, ну, то таке. В принципі, оце якось так, так ось удобніше без лампи, а зайдіть, бачите, оп, оп, туди-сюди повертається, дуже удобно. В общем, оце такий обзорчик лампи получився, бачите, воно. В общем, тим, хто мене подивився, спасибо вам за просмотр, пока.